Тему збору коштів на вантажівки для потреб наших захисників ми продовжимо з нашою гостею Наталією Костюченко, головою правління Фонду оборони країни. Вітаю в студії новин. Доброго Перше дня. Запитання до вас. Фонд на меті має закупити 500 вантажівок. Таку кількість машин ще треба знайти. Як це відбувається? Розкажіть. Так, дійсно, нам необхідно закупити 500 військових вантажівок. Ми разом із Геннадієм Корбаном та колективом Дніпровської міської ради шукаємо, відшукуємо їх в Європі, не тільки в Європі. І вже навіть знайшли їх і в Голландії, і в Франції, навіть в Англії є такі вантажівки спеціалізовані. Яка сума необхідна для закупівлі цих 500 вантажівок? І чи можете оголосити, скільки вже вдалося зібрати? Так, дійсно, у нас на меті зібрати 100 мільйонів гривень. Це досить така велика сума, але ми вважаємо, що це посильна для нас сума. Ми вже зібрали з 4 липня, з дня, коли ми наголосили про збір на вантажівки, ми вже накопичили більше 1 800 000 гривень. Це добрий початок, але нам треба їх швидко зібрати, 100 мільйонів, і ми не зупинюємось. Ось збирала вже на Байрактари, збирала на пікапи. Чому саме вантажівки? Для яких цілей вони необхідні? Розумієте, а з боку військових до нас надходить велика кількість заявок саме на вантажівки, оскільки для військових зараз це дуже необхідна частина військової техніки, оскільки вона забезпечить доставку до військових частин велику кількість там води, їжі, перевозити велику кількість осіб, так, воєнних, перевозити різні локації швидко військову техніку, боєприпаси. Так, тому це для військових зараз є дуже необхідно. А хто доєднався до збору коштів на автомобілі? Донатори частіше пересічні українці чи бізнес? Є різні особи, і фізичні, і юридичні особи. Звісно, більша кількість – це фізичні особи, і не тільки українці, і іноземні громадяни також прираховують до нас гроші. Є і юридичні особи, які перераховують, звісно, більш грошей, оскільки це юридичні особи, у них більш можливостей, так? І є різні суми перераховуються, і маленькі, і великі, але кошти надходять. Ми розуміємо, що кожен буде перераховувати по гривні, то це буде, розумієте, десятки мільйонів вже гривень, так? Тобто ми не нехтуємо ані жодною гривнею. Як можна задонатити на вантажівки? В нас вже відкритий сайт, є сайт fondoborony.org.ua, на якому розміщені реквізити банківські. Також там є розміщений QR-код, за яким за посиланням можна легко перерахувати гроші. Також так названа через приват 24 банка, так названа, також можна перераховувати гроші. Тобто через наш сайт це можливо зробити. Більш того, є ще реквізити наші на офіційному сайті Дніпровської міської ради, через які також можна перерахувати гроші. А про роботу фонду. Що зробив фонд за 4 місяці повномасштабної війни? Угу. Скільки грошей зібрали та на що витратили? Так, з 24 лютого фонд оборони країни вже закупив багато, що необхідно для військових. Наприклад, це були пікапи, які дуже були необхідні для військових. Ми зробили наші збройні сили більш мобільною. Ми закупили швидку допомогу, яку також передали, яка була дуже необхідна вкрай для військових. Було закуплено і засоби особистого захисту, це шлеми, бронежилети, металеві пластини, одяг для військових, термобілизна, дрони, тепловізори 20 було закуплено та передано військовим, їжа, медичні засоби, тобто багато-багато іншого, що необхідно було для військових. Таким чином ми допомагаємо і вважаємо, що таким чином ми наблизимо нашу перемогу. Шановні громадяни, звертаємось до вас долучитися до допомоги наших військових. Перераховуйте гроші через наші рахунки. Дякую, що завітали, пані Наталія.
Тож не байрактарами єдиними. Вантажівки для армії потрібні не менше. Реквізити Фонду оборони країни шукайте в соцмережах або на сайті fondoborone.org.ua. Гуртом із вірою в перемогу женемо ворога з нашої землі. Слава Україні!